Останьте тему з автоматикою. Зараз я за півгодини розповім вам, як працює Google. Ну, насправді, звісно, що ні. Тому що Google – це дуже великий, дуже складний, а головне – запатентований і закритий пошуковий автомат. Ось, який постійно оновлюється. Але базові початки, там, на рівні атомів, побудови таких систем, ми зараз розглянемо. Значить, така задача. У вас є, знову, алфавіт. Є множина всіх слів в цьому алфавіті. Є слово, яке ми шукаємо, звемо його паттерном. І є певний текст. Текст – це теж дуже велике слово в нашому алфавіті. І треба знайти, чи входить наш шаблон P у слово W. І якщо входить, то з якої позиції. Розглянемо дуже простий, наївний алгоритм пошуку. От у вас ваше слово W. Дивимось, чи співпадається літера із літерою P1. Не співпадає. Дивимось, чи ця співпадає. Не співпадає. Чи ця співпадає. Тобто шукаємо тут десь літеру P1. Знайшли. О, то перевіряємо тут частинку слова P. Якщо стоїть, добре, ми його знайшли. Якщо не стоїть, ну тоді переходимо до наступної літери і знову перевіряємо з літерою P1. І так, поки не дійдемо до кінця слова W. Ну, я думаю, що якби вам дали задачу знайти слово, ви б саме так і шукав. Ну, це дуже природний спосіб шукати, але він дуже неефективний. Чому? Тому що, ну, якби я отут перевірив, чи стоїть тут мій паттерн P, і виявляється, що не стоїть, то я ж знаю, що в мене всередині паттерн P. Дуже часто оця літера точно не буде P1, і не потрібно її перевіряти. Можна, так, одразу перескочити кудись далі, і перевіряти починаєшся з того місця. Але і в такому підході, у вас деякі символи текста будуть перевірятися по декілька разів. В ідеалі було б, коли кожен символ тексту оброблявся один раз. Ну, тобто, менше обробити не можна, а от щоб рівно один раз – це ідеально. І ось цю задачу можна розв'язати, ну, так чи інакше, більш-менш ефективним алгоритмом. Я зараз напишу вам дві назви. Якщо ви цим зацікавитесь, то ви знайдете і прочитаєте, як воно працює. Перший – це алгоритм Рабіна-Карпа, а другий алгоритм Бойера-Мура. Оце алгоритми, які цю задачу розв'язують не наївно, а більш-менш ефективно. Рабін-Карп простий, але повільніший. Бойер-Мур дуже ефективний, але він починає опрацьовувати текст з кінця.
От не спочатку, а з кінця. І там, ну, там є певні якісь механізми, як пришвидшити цей пошук підлітка алгоритму. Але обидва ці алгоритми мають суттєвий недолік. Для того, щоб знайти слово у тексті, вони повинні мати весь текст цілком. Так, цілком. Повністю. Ну, особливо цей алгоритм, якщо він починає з кінця тексту, то йому потрібен кінець тексту. Так. А в нас ще часто було, що ну, ти веб-сайт завантажуєте, і у вас пішли байтики, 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 вони завантажуються, завантажуються, завантажуються. Ну і зручно увесь у цей час вже виконувати пошук по тій частині, яка завантажується. Це пришвидшує роботу. І ось для побудови от такого пошуку, коли вам текст не є не повністю, а подається у режимі реального часу, то вигадали пошукові автомати. Тобто, ну знову, пам'ятаємо, да, автомат він зберігає певну інформацію у вигляді стайлів, власних стайлів. Тут автомат буде працювати із вхідним текстом. Кожен символ обробився, перейшов в якийсь стан, зберіг якусь інформацію. Йому не потрібно повертатись. Не потрібно оброблювати кожен символ двічі, тричі чи декілька разів. Все, що йому необхідно, він зберігає всередині. Зараз ми цим будемо користуватися. Але спочатку визначення. Суфіксна функція – це таке відображення сигма p. Тобто у нас є шаблон P, він містить n символів. Суфіксна функція для довільного слова повертає число від 0 до n. Що це за число? A. Сігма від слова омега дорівнює довжині найбільшого суфіксу слова омега, який є префіксом слова P. Ну, скажімо, якщо у вас P – це рядок AB, AAB, ну, алфавіті AB. Ну, що тут на нас приходить? Вот рівня суфіксна функція від АБАА. Оце суфіксна функція і дужка функція. Добавляє, що воно означає? Ну, це слово. Добавляє це оце. Ну, це слово, що знає? Якесь слово з нашого алфавіту. Так? Ну, чотири. Шукаємо найбільший суфікс, починаємо з кінця, який є префіксом цього слова. Ми бачимо, що усе це слово є префіксом слова P. То його довжина 4, то ми повертаємо 4. Що у нас є такий рядок? Чому дорівнює суфіксна функція? І що раз чорна літва? Менше. Ну дивимось. Суфікс B не є префіксом слова P. Суфікс BB не є префіксом слова P. Суфікс BBB не є префіксом слова P. Ну тобто там є суфікс порожнє слово, який є префіксом слова P. Ну його довжина дорівнює 0. Ня? Ня.
квиток, якщо в мене є B, A, B, A. Дивимось. Йдемо з кінця. Префікс А, ну, суфікс А є префіксом слова П. Тобто маємо ще не менше одиницю. Суфікс БА не є префіксом. Суфікс АБА є префіксом. Суфікс БАБА не є префіксом. Тобто маємо суфікс АБА, ось цей, який є префіксом цього слова. Тобто тут маємо дві. Зрозуміло? Тобто фактично нам суфіксна функція каже, де всередині цього слова можна починати слово «п». Ну, фактично, з точки зору пошуку, це куди ми повинні перескочити, щоб почати наш префікс «п». Завдяки цій суфіксній функції можна побудувати простий пошуковий автомат. Як саме? Значить, ми вводимо множину стані. Це просто числа від 0 до n. Це n – це довжина шаблону. Ми кажемо, що початковий стан – це стан 0, а термінальний стан – це один єдиний стан n. А функція переходу зі стану, ну, позначує його як k, під дією символа x, це буде значення префіксної функції, суфіксної функції, від слова p1, p2, pk, до якого дописали літери x. Дивіться, що в мене одержується. Кожен стан – це довжина найбільшого префіксу, який ми зараз знайшли в тексті. Тобто, якщо автомат буде знаходитись у стані 0, це значить, що в поточному місці слово «б» взагалі не починалося. Якщо автомат знаходиться у стані 3, це означає, що три попередні символи – це були перші три символи мого слова «б». І далі я дивлюсь, куди я можу перейти на наступному символі. Тобто мені префіксна функція буде повертати, скільки там ще символів мого префіксу P є після цього символу. От. Перевіряємо кожен символ, але лише один раз, не більше. А. Значить, ну і уточнимо процедуру роботи цього автомата. Якщо він на певному кроці потрапив у стан R, це означає, що в цьому місці, в вашому тексті, закінчило слово P. Тобто воно там присутнє, і ось тут воно закінчилося. Тобто якщо він потрапив у цей стан, то з цього випливає, що... То, так, зараз. Значить, T мінус N. В нашому тексті ось оцей рядок – це слово «п», яке ми шукаємо. Ну і тобі одно так. Блимає зелений ліхтарик, чи ще щось відбувається. А як позицію будуть? Що? Як позицію все? Ну ти по символу даєш автомату символу вашого тексту. А він нам буде? Якщо він після поточного символу блимає зеленим ліхтариком, то от
оце місце, де завершилось слово P. Обробив, починаю довантажувати інші символи. Автомат починає шукати далі. Гоп, знову зелений відбирає, знову знайшов P. Ну і так по контексту не завершується. А, ви не писали автомат. Що? Ви не писали автомат, ну, такі знімати. U, X, F, G. А це що? Ні, це ви описуєте вже самі внутрішності, але ви не писали, в чому він состоїть. Приклад. Ну, значить, дивіться, оцей пошуковий автомат будується лише з префіксу P. Що з префіксу? З шаблону P. Тобто він не залежить від тексту, в якому ми будемо шукати. Тому його можна побудувати заздалегідь. І потім вже користуватись побудованим автоматом для пошуку в довільному тексті. Значить, у мене є шаблон. Знову таки, в алфавіті, що складається з двох символів. І зараз потрібно побудувати автомат, ну, згідно цієї схеми, яка в нас є. Так, дивимось. Ну, стане там зрозумілі, це числа від 1 до 5. І треба будувати функцію переходу. Чого дорівнює f 0a? Ну, ви перевіряєте в цьому слові найбільший суфікс. Суфікс, який є префіксом по-перше. А f 0b і відповідно 0. Тобто тут ми перевіряли слово а, тут ми перевіряли слово b. На відповідність шаблону. Ось. f 1a, яке це буде слово? То ви повинні взяти перший символ з P і додати до нього символ A. Чому дорівнює суфіксна функція на цьому шаблоні? Ну, знову таки, суфікс A є префіксом, суфікс AA не є префіксом. Тому знову одиничка. Тут який рядок треба перевіряти? Ну, перший символ шаблону і символ, який ви додаєте. Ми бачимо, що AB взагалі є префіксом P, тому тут буде двійка. Дивіться, можна в дужках взяти поділіться 0A через комус P? Ну, це буде не функція переходу. Це буде щось інше. А можна не поділіться і A також? Це буде реакція автомату на слово «А». Це вже не то, не ну, ще раз, це визначення функції переходу. У стану під дію символу «А» воно повинно перейти в інший стан. Якщо ти пишеш там слово, то це буде не функція переходу, це буде реакція автомату. Тобто послідовність функції переходу, яка повертає певний стан після слова. Так. Тут який рядок треба перевіряти. Беремо два перші символи з P і додаємо символ A. Це повний префікс. Маємо тут 3. Тут буде слово ABD. Ну і жодний його суфікс не буде префіксом у P. АБ. Тут суфікси Б, ББ і АБ. Суфікси це ну, хвости слова. Так? Жодний з цих трьох суфіксів не є префіксом у P. Дивіться, а чому такі, де брали F1B, там АБ і написали двойку? Тому що тут суфікс АБ є префіксом у слові. Ну, тут є два суфікси, ну три насправді. Порожнє слово B і AB. Я беру довжину максимального суфіксу, який є префіксом у P.
От АВ є таким суфіксом цього слова, який є префіксом укладнення. Тому тут двійка. Чому я просто не розумію, чому там не взяв? Там? Де? В останньому. Тут? Так. Да. Тому що префікс потрібно грати цілком. А, повністю. Так, ти не можеш там літери викидати. Тобто тут ще раз три префікси, чотири префікси. Порожне слово, символ Б, символ ББ і символ АВ. Жодне з них не є префіксом Б. Тому тут не. Ну знову. Тут буде перші три символи з П, А, В, А, і додаємо ще слово А, символ А. А, Б, А, А – це повний префікс слова П, тому так, одразу ставимо, що це лише П. А тут ще ми маємо слово А, В, А, Б. А, два, два. Бачимо, Б не є префіксом, а Б є префіксом, тож вони два. Б, Б не є префіксом, а Б, Б не є префіксом. Одиниця. А чи там? Тому повертаємо дві. Це буде максимальний префікс. Так, тут маємо, що А є префіксом, АА не є, АА не є, БАА не є, АБА не є. Один. Тут одиничок. Тут що ми маємо? АБ, ААБ. О. Повністю наша бомба. Переходимо в п'ятий слайд. І нарешті, ні, ще п'ятий стан. Значить, тут буде яке слово? А, Б, А, А, Б, А. Який в нього максимальний префікс? А є префіксом, Б, А не є префіксом, А, Б, А є префіксом, А, Б, А не є префіксом, З, Б не є префіксом. Але тут шість символів, воно взагалі не може бути префіксом «П», бо «П» все об'є символи. Тобто маємо лише цей хвіст, це буде три символи. І... Тут буде «А, В, А, А, Б, Б». Ну, дві літери «Б» в шаблоні не зустрічаються, тому тут жоден суфікс не є префіксом «П». Все. Тепер можемо побудувати автомат згідно визначення функції переходу. Значить, стан 0, стан 1, стан 2, стан 3, стан 4, стан 5. Так, дивимось. В нулі під дією символу А ми переходимо в одиничку, під дією Б залишаємось в нулі. В одиниці під дією символу А залишаємось в одиниці. Під дією символу Б переходимо в дві. В двійці під дією символу А переходимо в трійку. Під дією символу Б повертаємось обратно у нуль. В трійці під дією символу А переходимо в четвірку, під дією символу Б повертаємось у двійку. Так, четвірка, під дією символу А
Повертаємось в одиничку. Здається, вчора вночі я машину якось інакше поставив. Так. Ви, можливо, із Q2. Я, можливо, 3 та 4 місця. Так. І під дією символу B ми переходимо в 5. А, не вдачно. Добре. 5 під дією символу А. Ми повинні перейти в символ 3, а під дією символу B повернути сюди. А щось таке вийшло. Так, ви лише перепровірте, щоб я все зараз не перевірив. Задумайтеся. Так, ну бачите, що тут є ланцюг. Ось він. АБ. Він починається останні 0 і переходить останні 5. Тобто, якщо ви повністю пройшлись по цьому ланцюгу, то ви розпізнали дане слово у вхідному тексті. Але якщо у вас щось пішло не так, з'являється якийсь символ, якого нема в вашому шаблоні, то ви не повертаєтесь у 0, не повертаєтесь у тексті в зворотній бік. А ви дивитесь, який фрагмент шаблону в вашому тексті наразі є. Тому що в вашому шаблоні є повтори. Зокрема, якщо АБ і АБ в ньому однакові, так? Якщо у вас є вхідний текст ось такий, наприклад, так? Тобто ви йдете, гоп, розпізнали, так? Потім шукаєте наступне входження шаблону. То не треба вам скидатись чи повертатись на цей символ. Тому що автомат знає, що якщо наступний символ А, то значить, що там вже є три символи вашого шаблону. Ну, власне, ось ось. І потім він наступне входження розпізнає, ну, знову таки, лише один раз проходячи по всьому тексту. Ня? Ну, це ж типу неправильно. Ну, если у нас А, Б. А что, это не твой шаблон? Нет, это мой шаблон, но я же типа по словам ищу. Я десь сказал, что шаблоны не должны перетинатися так с тобой. Все. Ну, ось тут у мене щось нарисоване. Скажімо, йде у вас є така собі абракадабра, і потрібно встановити, як, ну, що буде повертати ваш пошуковий автомат. Кот ви тобі заміщає? Я себе перестрічу. Що про рибу казати? Отже, починаємо з початкового стану 0. Під дією символу B ми переходимо в стан 0. Дію наступного символу Б, ми знову переходимо в стоп 0. Що ви робите? Ви це до цього робите? Ну, є ось такий текст. Я хочу знайти в ньому наш шаблон. Зараз? Ну, автомат ось побудований. І ось побудований, і ось побудований, але я користуюсь діаграмами, так? Ну, і дивлюсь, і посильно опрацьовую цей текст. Починаю з початкового стану 0. Перші два символи залишили мене в стані 0. Символ А перевів мене у стан 1. Символ B перевів мене у стан 2. Далі символ A перевів мене у стан 3. Але далі йде символ B, який повертає мене у стан 2.
Тобто воно мені каже, що ось тут було три символи, які співпадають з початком твого шаблону. А четвертий символ не співпадає. Тому це не місце, де входить твій шаблон. Але ось ці два символи можуть почати новий шаблон в тому тексті. Тому починаємо одразу з другого стану. Ось. Далі йде символ А. Він знову переводить нас у стан 3. Далі знову йде символ А, який переводить нас у стан 4. Далі йде символ Б, який переводить нас у 5. Блимає зелений ліхтарик. Я думаю, ну добре, добре. Ось мій шаблон, я його розпізнав, але пошукай ще. Він повертається в символ 3, ну, у стан 3. Тут текст завершується, так? Але він завершується як? Автомат пам'ятає, що він завершився трьома першими символами вашого шаблону. Тому якщо ви довантажите ще символів і ще його накидаєте в цей автомат, то він продовжить шукати оце слово, починаючи з цього міста, абсолютно коректно. Тобто він знайде шаблон, якщо він був фрезерований між цими двома фрагментами. А? Ось. Ну, бачите, опрацювання текста, якщо у вас є пошуковий автомат, воно дуже швидке. Так, і побудував. Ну, це перевірити. А ось побудова пошукового автомату, вона виглядає тут складно. Тому що вам потрібно з кожного стану, під дію кожного символу, обчислити префіксну функцію. А обчислення префіксної функції, як воно було, ми фактично перебирали всі можливі суфікси і префікси. Це програма делается. Ну, скажімо так, ніхто так не робить. Ну, це програма може сидіть. Так от, є славнозвісний алгоритм Кнута Моріса Прада. Це алгоритм, який вміє ефективно будувати пошукові автомати. Коли ви будете читати його опис, там не буде взагалі слова автомат. Там будуть префікси, суфікси, якісь таблички передобчислень, але насправді цей алгоритм, власне, емулює роботу оцього пошукового автомату. І лише функцію переходів він будує не повним переходом, а ефективніше. Доволі швидко. Ось. І якщо у вас задача стоїть у пошуку шаблону у тексті в режимі реального часу, тобто текст може бути не повним, може доповнюватися часом, то це, мабуть, найефективніший алгоритм, який є. Якщо текст існує повністю, ну там краще було рано використовувати. Ось, і останнє. Якщо я хочу одночасно шукати декілька слів в моєму тексті, то що мені робити? Ну, скажімо, така ситуація часто виникає. Коли я використовую регулярний вираз, знак питання. Це довільні символи, які тут можуть бути. Тобто, насправді, це не один пошуковий шаблон, це декілька пошукових шаблонів. В нашому алфавіті два. Шаблон, коли тут стоїть А, і шаблон, коли тут стоїть Б. Ось. Значить, що можна зробити? Ну, можна побудувати декілька окремих автоматів за алгоритмом Кнута Моріса Прада і шукати незалежність. Але ні. Ну і тут знову ж таки назва. Алгоритм Пахо Карасік. Карасік – це жінка. Маргарет Карасік. Ось. Це алгоритм, який будує оптимальний пошуковий автомат, якщо у вас є декілька можливих пошукових шаблонів. Тобто він шукає всі збіжності між ними, ну і будує його мінімально.
в цьому випадку у вас пошукові автомати для обох шаблонів будуть мати однаковий початок. Бо у шаблонів однаковий початок. І лише тут будуть певні розбіжності. От алгоритм дозволяє будувати оці вилки в автоматах ефективним шляхом. Ну і відповідно, там все буде ефективно. Значно більш ефективне, аніж ви просто будете шукати кожен шаблон окремо. Ням? Так, значить, в теорії автоматів ми не, взагалі не розглянули одну велику і дуже значну тему, це автомати з стоковою пам'яттю. Я про них в наступній лекції дуже коротко хтось розповім. Ну, це коли ми автомату дозволяємо зберігати інформацію не лише у стану, а й там, в додатковому масиві він пам'ятає, які символи були попереду. Наші автомати цього не пам'ятають. І дуже великий клас автоматів – це машини Тьюрінга, але про них у вас буде в наступному семестру в курсі логіки. До вища наридаєтесь. Ось. Добре, дякую за увагу. До наступного.